лишилося, ви встигнете відшліфувати всі моменти? Зразу можу сказати, що ні. Чому? Тому що для того, щоб там будуть певні новації, для того, щоб зрозуміти, як вони працюють, потрібен відповідний час. Ні один закон от такого змісту і такого розміру, такого масштабу не може запрацювати дуже добре. І не треба цього боятися з самого початку. Дуже добре спочатку не почне працювати. Тому що реальна практика відкоригує все, що хочемо. Попрацюємо, саме головне, у нас. Можете собі уявити, що це буде. Всі закони, які торкаються податкового законодавства, їх не буде. Буде один податковий кодекс і всі зміни до нього. І в одному місці ми зібрали все податкове законодавство. Туди закладено уже сьогодні значне скорочення місцевих зборів, значне скорочення кількості податків. Абсолютно по-іншому розподіляється податок на прибуток. Там багато буде цікавих моментів, і ми їх ще добавимо. Не занадто лояльний буде цей податковий кодекс? Бюджет буде наповнюватися? Ні, ви знаєте, у мене зараз інша проблема. Я переконаний, що і податківці, і Міністерство фінансів потурбуються про бюджет. Мене зараз інше турбує, щоб ми створили нормальні умови для інвесторів. Тому що бюджет – це не робота Міністерства фінансів чи податкової адміністрації. Далеко не вони визначають. Це в першу чергу реальний сектор економіки. Малі підприємства, середні, великі. Потрібно, я вважаю, в першу чергу враховувати їх ідеї. Я можу сказати, що от такі нормальні платники податків, коли ми з ними розмовляємо, вони не хочуть, знаєте, якихось зайвих преференцій собі. Вони хочуть, щоб була чесна з ними розмова. І мені здається, що от їх зараз важливо в цьому законі підтримати. Бюджетний кодекс, який розглядається паралельно із податковим, Микола Азаров сказав, що він направлений на децентралізацію державного фінансування. Це має означати, що регіони України будуть самі розпоряджатися тими грошима, які вони, власне, заробляють? Так. В світі розподіл зведеного бюджету йде приблизно 50 на 50. 50% місцеві бюджети розподіляють. І це правильно, це нормально. Вони краще знають потреби своїх регіонів. У нас менше 40 розподіляли місцеві бюджети. І ми практично, будемо казати відверто, з місцевих бюджетів зробили такі каси по виплаті заробітної плати, які ми передавали. Ніякого бюджету практично розвитку, нічого не було. Зараз ми почнемо ситуацію міняти. Що буде включено? По-перше, 5% з 25% податку на прибуток йде в місцеві бюджети. І вони можуть їх приймати, а можуть взагалі відмовитись, сказати інвесторам, що ми даємо вам пільгу, ідіть і інвестуйте. 2% буде залишатися на обласному рівні, 2% буде спускатися на міський чи на районний рівень, і 1% ми плануємо, щоб перерозподілився по громадам сільським, щоб дійшло до самого низу, щоб вони відчули ці стимули. Приблизно обсяг фінансування місцевих бюджетів ми передбачаємо, що збільшиться приблизно на 12 мільярдів зразу же за перший рік. Відійдемо від того, що, знаєте, планування від досягнутого. Буде, якщо буде збільшення виконання бюджетних надходжень, 50% буде залишатися у місцевих бюджетів. Тобто стимули відповідні зробимо. Зразу можу сказати, таку ж процедуру, про яку ми визначили для себе по роботі з податковим кодексом, ми будемо продовжувати працювати з регіонами для того, щоб отримати відповідні зміни і через процедуру другого читання ще його допрацювати. В Україні, здається, лише 11 областей заробляють більше, ніж споживають. В зв'язку з цим новим бюджетним кодексом, чи не буде певних перегинів, чи не будуть процвітаючі області процвітати, а депресивні регіони лишатися в своєму депресивному стані? Ми унітарна країна, і ми повинні такою і залишатися. І тут іде розмова про те, що коли ми говоримо, що від досягнутого не буде планування, то ми вже зразу плануємо на області певні дотації. І йде розмова, що з урахуванням цих дотацій, якщо область добирає
чи заробляє більше податків, знаходить більше податків, оце їй буде залишатися. Тому ні, цього не потрібно допускати. Тому що це призведе до того, що кожен регіон буде дуже серйозно відрізнятися один від одного. І я зразу можу сказати, такі країни, які мають отакі різні рівні життя, живуть дуже нестабільно. І в кінці кінців програють і ті регіони, які мають гарні можливості, гарну промисловість і так далі. Але стимулювати все одно потрібно. Для того, щоб, ну, знаєте, щоб був стимул працювати, щоб був стимул розміщувати ті ж західні регіони, які сьогодні в гіршій ситуації знаходяться, але зараз вони отримали колосальну перевагу. Європейські країни хочуть там розміщувати виробництво. Часто місцеві адміністрації погано працюють з інвесторами. Зараз ми дамо такий стимул, і це їх буде стимулювати дійсно. А ми з вами спілкувалися ще під час передвиборної кампанії. Ви тоді говорили про своє бачення розвитку країни і говорили буквально по кроках, що б ви зробили, як ви були у владі. Скажіть, зараз ви у владі вже більше 100 днів. Вдається вам хоча б започаткувати ті ідеї, які ви декларували? Це розвиток внутрішнього ринку, якихось профільних галузей економіки України, машинобудування, ви тоді говорили, будівництво? Ще менше 100 днів. Але що ми зробили? Багато чого робимо, знаєте, так, що називається з коліс. І чому, може, трошки і затримали темп? Тому що нічого готового нема. На полиці нічого не лежить. Потрібно готуватися. Готувати закони, зміни до законів і так далі. А зараз ми ще попали в таку ситуацію, що ми готуємо угоду про асоціацію з Європейським Союзом, яка буде включати зону вільної торгівлі, що для нас надзвичайно важливо. І це ще потребує багато законів відпрацьовувати разом з Європейською комісією. Це непогано, тому що там ми маємо кращий досвід світовий практично, але це затягує по часу. І я можу сказати так, що що вдалося, ми маємо, мені здається, дуже гарну програму, яку оголосив президент України Віктор Янукович. І я абсолютно його підтримую в цієї програмі. Чому? Тому що там ліберальні реформи закладені. Це те, що, чого не вистачало країні. І я підтримую його, тому що він сміливо про це заявив. Це не популістський крок, це абсолютно такий прагматичний і вірний крок. І те, що ми туди вклали вже якісь ідеї свої, це теж правда. Я очолював своєю групою 7 робочих груп, які очолили заступники міністрів фінансів, економіки, фонду державного майна. Там є багато яких ідей. Але це зараз тільки, я би сказав так, це створить загальний клімат для інвестицій. А от зараз ми починаємо наступне. Зараз ми повинні виділити 5-6 пріоритетів у державі, які ми повинні відпрацювати ще окремо. Обов'язково там буде сільське господарство і переробка. Мало. Ми зараз виготовляємо. Я бачу, скажімо, на прикладі тої ж Бразилії, що обсяг ВВП, сільське господарство в Бразилії дає в 2 рази вищий по ВВП, ніж дає сільське господарство у нас. А це величезна країна. А у нас можливості по сільському господарству не менше, ніж у них. Це буде транзитний потенціал. Переконаний, що це повинно бути машинобудування, тому що складні продукти, технології складні. Це велика додана вартість, це розум, це інтелект, а за це платять більше всього в світі. Тому це ще попереду. Ви говорите про співпрацю з Європою, про зону вільної торгівлі. Водночас у вас лунають заяви про те, що треба активно співпрацювати із Росією і розвивати ці напрямки. Вдасться поєднати? Всі вибори я говорив про прагматичний підхід. І безумовно, от я намагаюсь зараз дійсно конкретизувати розмови з європейцями, тому що ми багато говорили за останні роки, але дуже мало робили. І от зараз те, що прийняли там декілька вже важливих законів, як закон про захист інформації, закон про державні закупівлі, зараз ще ціла низка законів вже знаходиться в Верховній Раді, яких чекають оця співпраця з Європейським Союзом, це надзвичайно важливо. Але
ті ж європейці говорять, ми тільки за кращі стосунки у вас з Росією. Вони не хочуть якихось конфліктів біля своїх дверей. Ми втратили ці стосунки, ми втратили їх 5 років, ми тільки погіршували їх. Давайте не будемо забувати, країна номер один по економічному співробітництву – це Росія. Після цього йде Туреччина серед країн з великим відставанням. І